З 8-ї години ранку розпочали вакцинувати від COVID-19 у пункті щеплення, який розташувався у поліклініці номер 1, що у обласному центрі. Поміряємо температуру, всім по порядку. Перед тим, як зайти на огляд до лікаря, вимірюють температуру та проводять інструктаж. Вакцина називається AstraZeneca, виробник Корея. Сьогодні у нас перша доза, через 3 місяці буде друга доза. Очікує своєї черги на щеплення Володимир Янцюк. Розповідає, вакцинуватися вирішив сам. Ми сказали участковій, і вона записала сьогодні, сказала підійти сюди. Всі вакцинуються, і я вакцинуюсь. Медицина требує, надіємося на все хороше. 67-річний Василь Хитрик вже отримав щеплення. Каже, почувається добре. Додає, перед імунізацією не вагався. Всі вакцинуються, я вакцинуюся. Нічого я не думав. Мені позвонили, я пішов, вакцинувався. До пункту вакцинації прийшла пенсіонерка Тетяна Сажина. Розповідає, що коронавірусом не хворіла, тому і записалась на щеплення. Пішли з чоловіком, записалися і все, на минулі неділі. Теж вагань не було. Просто подумали і пішли. Перед щепленням сімейна лікарка оглядає та консультує пацієнтів. Після щеплення може бути підвищення температури тіла, біль в руці, загальна слабкість, ломота в тілі. Це не страшно, не хвилюватися, не переживати. Симптоми 2-3 дні проходять. При потребі звертатися до свого сімейного лікаря. Імунізацію проводять вакциною корейського виробництва AstraZeneca. Списки на вакцинацію людей віком від 65 років складають сімейні лікарі, пояснює лікарка Алла Остапчук. Обов'язковим перед отриманням щеплення є огляд пацієнта та підписання згоди на вакцинацію, зазначає лікарка. Ми зараз оформляємо інформаційну згоду, в якій записуємо паспортні дані, прізвище, ім'я, по батькові, рік народження, місце проживання, телефон. Запитуємо, коли було проведено останнє щеплення, чи спостерігалася якась реакція на це щеплення, як пацієнт себе почуває, які в нього є хронічні захворювання наявні. Після свят вакцинують на 10-15 осіб менше, порівняно із минулим тижнем, говорить медична директорка центру ПМСД номер 2 Світлана Ланкевич. Більше 30-40-50 чоловік в день на пункті. У нас працювало 2 пункти щеплення, ми щеплювали більше 30 людей на кожному пункті щеплень кожного дня. Зараз цифра, норма наша, 30 чоловік. Одразу ж записують на другу дозу вакцини, аби завершити імунізацію, додає Світлана Ланкевич. В нас ведеться облік в електронній системі охорони здоров'я і письмовому варіанті, тобто на кожну дату в нас є список людей і сімейні лікарі будуть їх викликати, коли пройде 3 місяці після першого щеплення. Загалом у Хмельницькій області діє 55 пунктів щеплення від коронавірусної інфекції. Про це Суспільному телефоном розповіла головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Світлана Лукаш. За її словами, станом на ранок 6 травня в області провакциновано 25 466 осіб, з яких 4 особи повністю завершили процес імунізації. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.